Олена показує свій будинок в Афанасіївці. Згадує, рік тому внаслідок підриву росіянами Каховської гідроелектростанції рівень води в річці піднявся, і її оселя була підтоплена. Усе повністю, все, що тут було, все воно втопилося, все розвалилось. Ми не спіли нічого винести, тому що вода прийшла дуже швидко. Ну і вона у нас, допустимо, вище вікон була тут. Десь, так як була комісія, написали 1,76 м. Зараз, каже жінка, з чоловіком живуть у сусідньому будинку і намагаються відновити оселю. В цьому їм допомагають волонтери. Нам давали сушарку. Ми сушили тут, звісно, водички дуже багато йшло, десь до 30-35 літрів виходило за сутки. Після підтоплення на стінах будинку утворилися грибок та пліснява, говорить дезінфектор Михайло. Відтак наступний етап – запобігання їх розповсюдженню. Спочатку ми заходимо, робимо маленьку інспекцію. Перевіряємо, щоб не було небезпечних предметів, все остальне, там включені голі провода, все остальне, це треба дивитися за цим, бо розчин розчиняється водою, він водорозчинний. Потім закривається приміщення десь на годину, півчаса провітрювання і можна вже заходити. Допомогу жителям Миколаївщини та Херсонщини надають з літа 2023 року, розповідає менеджерка проєкту Let's Do It Ukraine SOS Анастасія Баглай. Вона стала можливою за сприяння організації EVO International та фінансової підтримки Action Deutschland Hilft. Каже, інформацію про те, кому потрібна допомога, дізнаються від місцевої влади. Насправді потреба в осушеній приміщенні, в дезінфекції плісняви, пест-контролю від мишей та пацюків. Це насправді дуже, дуже важливо, оскільки це є підготовчі фактично роботи, і без них ми не можемо розпочати як ремонтні роботи. Ми плануємо до вересня 2024 року надати допомогу 192 домогосподарствам. Також волонтери допомагають впоратися з наслідками повені і навчальним закладам, зокрема Снігурівському дитсадку номер 7. Була дуже сильно багато води, були мокрі стіни і погано воно дуже сохло. І тому нам Let's Do It Ukraine надали осушувач, і ми завдяки ньому могли швидше осушити приміщення. І також вони нам підключили саму нашу витяжну систему. Аби не допустити підвищення рівня вологості, каже, продовжують включати осушувач, адже щодня на 2 години сюди приходять діти. Ми приймаємо участь у проєкті, наш дошкільний центр працює, садочок не працює, на жаль. Взагалі в нас по проєкту 65 дітей. Кожного дня це різна цифра, і 20 дітей, і 25 дітей. Координатор проєкту Василь Лупинос каже, нині закупили 8 таких осушувачів, аби по черзі надавати їх людям в користування. Приблизна вартість одного – 40 тисяч гривень. Цей пристрій працює по принципу кондиціонера, тобто коли вода перетворюється в конденсат. І після цього вода попадає в відро і потім, в принципі, його виливають. Постраждала від підняття ґрунтових вод внаслідок повені в червні 2023 року і гімназія в Галаганівці, розповідає її директорка Галина Коломоєць. Ось там такі були прям грибкові такі нарості. Ми отримували допомогу від Норвежської ради, закупили там фарбу, матеріали для облаштування підвалу. Дещо ми своїми силами зробили там в коридорі. Взимку ми тут зробили дезінфекцію, це 2 приміщення по 70 квадратних метрів, також осушення робили, ну і був невеличкий бюджет, ми встановили двері і освітлення зробили. Василь Лупинос каже, в планах допомогти провести повноцінний ремонт в укритті, аби в гімназії змогли розпочати навчальний процес в офлайн форматі. Для цього це треба буде ще вирівняти стіни, поштукатурити підлогу, стелю і туалет ще зробити, тому що його зараз теж немає. За попередніми підрахунками, каже, для цього потрібно приблизно 1 мільйон гривень. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, новини Миколаївщина.